Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Марина, і це канал про життя в селі. І сьогодні в нас будуть консерви в автоклаві рибні. Так як ми придбали автоклав, і це буде перший наш запуск. Тож буде невелика кількість, і в нас буде, сказати, рибне асорті. Тут в мене товстолоб, потім салака і скумбрія. Буде трошки в олії, трошки в підсмажці томатній. Так що зараз буду ближче вам показувати, що і як будемо робити. Маю я ось баночки вимила, не стерилізувала, в автоклаві там більше 100 градусів буде, тож все простерилізується. Потім риба, товстолоб, вся вона підсмажена, буде половина в олії, половина в томатному соусі заправки, ось така підсмажечка я зробила. Тут цибуля, морква і додала томатний сік. Це на око, але буду додавати десь на банку 2 столові ложечки. Тож буде червоний товстолоб і в олії. Салака буде вся з підсмажкою, а от скумбрія буде в олійці. Захотілося отак спробувати 3 варіанти, щоб вибрати, що саме найбільше сподобається. Просто в томаті ми робили, а от в олії – ні. Я взяла баночку і додала на дно 3 перчика горошка. Весь не буду додавати, потім зверху ще, щоб трошки воно все було не в одному місці. Так йде чайна ложка солі. Ну, треба, якщо брати по вагах, то 10 грам. Я так половинку і буду додавати підсмажку. Підсмажку так, вона більше тушкована. Цибуля з морквою і потім я залила томатним соком. Ось так. Трошки. Далі йде риба. Риба в мене це товстолоб. Я почистила гарно. Вимочила водички, щоб не було червоної сукровиці, ніякої чорної плівки. Вимочилася і підсмажила. Підсмажувала я її недовго, десь хвилинку, то з іншої, то з іншої сторони, і все. І зараз будемо складати в баночку, але баночку не повну, отак десь, щоб було пусто. Тут в мене шматочки різні, є великі, є маленькі, воно все протушкується. Зважувати я не зважую, там хтось каже і 450 грам, і 350 грам іде на баночку. Все на око, головне, щоб залишилося місце. І все. Далі сюди додаю сіль пів чайної ложечки. Знову ж таки підсмажку нашу, вона туди впаде. І перець горошок. І все. Зараз закатаємо кришкою і буду далі заповнювати. Тут йде салака. Також я її гарно вимила, почистила і підсмажила. Смажу, до речі, я в борошні. Не багато, але в борошні. І не під солью. Вже потім сіль додаємо в банку. Також сіль пів чайної ложки на дно, перчик горошок, там щось багатенько, і буду складати скумбрію. Також, бачила, підсмажують цибульку, додають, але я хочу без цибулі, просто пуста риба. У мене тут 2 рибини, тож думаю, 2 баночки вийти. Ще коли отак рибу в маслі робити, можна, наприклад, там голови, хвіст проварити в бульйоні, щоб ну, просто голови покрила водичка, щоб він такий був густий. І заливати, не тільки додавати в банку олії, а заливати ще тим бульйоном.
Але скумбрія, хто навіть в духовці її смаже, вона добре дає рідину, так що будемо без бульйону. Сіль. Те, що залишилося пів чайної ложечки. Так, бачите, тут більш пустіші банки, бо я розділила, щоб хоч дві було. І на кожну баночку додаємо 2 столові ложки олії. Олія обов'язково без запаху. Не переживайте, рибка дасть сік. Скумбрія точно дасть сік. А от то столов можна було б і додати бульйончик. Але ми не будемо додавати. Так, поки вийшло в мене ось 4 баночки, буду я заповнювати далі, а потім вже будемо показувати, як ми вмикаємо автоклав. Консерви ми будемо робити ось в такому автоклаві. Це електричний, ну можна сказати, він універсальний. Тут є і тен, і можна ставити його на газ. Цього автоклаву у нас перший запуск сьогодні. Раніше ми користувалися саморобним. І зараз будемо ставити банки в автоклав. Він у нас буде неповної загрузки. Десь 2 ряди зараз повинно вийти. Будемо воду наливати, щоб зверху десь баночки було, ну так, десь 2 сантиметри. Трошки, знаєте, якось я отак думала, ми сиділи з чоловіком, розмовляли, що ось датчик для терморегулятора і для термометра. Ну це ж він дістає, коли повна загрузка, а коли, наприклад, тут не повна, то ж це ж буде не точна температура. Як бачите, ну я вже робила огляд, є на каналі, залишу посилання на відео, там на тент ставляться ось такі підставочки і потім уже баночки. Один повен ряд, 8 баночок, і зверху 2. Дольємо, щоб покрило оці верхні баночки десь на 2 см. І все, будемо вмикати вже. І так, закриваємо кришку. Ось такі гаєчки тут. І все це робимо навхрест. Ось цю. Тепер оцю. Зараз у нас ще є ось такий ключик. Затягнемо. І накачаємо одну атмосферу, а потім перевіримо, чи нічого тут не пропускає, а потім вже будемо вмикати. Терморегулятор, і зараз будемо ось сюди вставляти. Ось датчик від терморегулятора будемо ось сюди, а якщо газом, то сюди цей термометр. На терморегуляторі встановлюємо температуру. Ми ставили 110 градусів, але вже зараз хочу сказати, що коли не повна загрузка автоклаву, то можна ставити 105 градусів, так як треба враховувати похибку, бо не дістає терморегулятор до води. І час 30 хвилин. З консервою все нормально, але треба це враховувати. У нас уже, друзі, наступний день, і ми виймаємо нашу консерву. Ось такі баночки. Ось така риба. Це товстолоб в олії. Зараз скуштуємо. Яке ж воно на смак. Дивіться, яке м'яке. Ось така рибка. Мені це більше навіть подобається, чим ця, що з олією. Так що, поїмо. Ми не втрималися, відкрили ще скумбрію. Вже 3 банки відкрили, каже одні. Ну, закривали кон. Сама смачна це скумбрія вийшла. Ну, дуже смачно. Але, звичайно, по ціні. Скільки? 145 гривень за кілограм скумбрія. Я 2 взяла, вийшло 2 баночки. Але це супер, супер, супер. Така консерва в нас вийшла. Рецепт не складний, там раз-два і все готово, але саме головне пристосуватися до вашого автоклава і тоді буде все виходити. Дякую вам за перегляд, пишіть свої коментарі,
Всім всього доброго і до побачення!